Пустощі дітей з вогнем призвели до 3 пожеж на Черкащині в останній день літа. За інформацією Головного управління ДСНС України в області, у Богодухівці на Золотоніщині зайнялося 500 тонн соломи. Її гасили професійні вогнеборці разом із місцевою пожежною командою. У Новій Дмитрівці згоріла покрівля надвірної споруди. А в Калиберді Черкаського району рятувальники 10-ї державної пожежно-рятувальної частини ліквідували пожежу дров.